Улітку 86-го Віталію Олексійовичу було 36 років. Тоді він працював водієм. До зони ЧАЕС його відправили на місяць возити пісок та щебінь. Про вибух 4-го реактора чоловіка не попередили. Ми не знали, що там Чорнобиль зірвався. Командіровка, як попереду танцювати. Чим далі, тим краще. І так, а вже коли туди поїхали, тоді ми знали, що зірвалося, що там радіація. Але що таке радіація, розуміли не всі. Пан Віталій зізнається, не знав, як опромінення може вплинути на здоров'я. У роті сладко, якби то ти конфетку проглотував. Це, як каже, о, де, виброс пішов. І зразу раз противогаз, або респіратор, раз надівали, оп, пройшло, зняв та поїхав далі. Олександр Іванович також був водієм. Його мобілізували одним із перших, раніше за пана Віталія. На місці аварії чоловік опинився на 11-й день після вибуху. Тоді йому було 27 років. Взвод наш називався, взвод смертників. Перевозка жидкого азоту, охолодження самого реактора і заморожування почви під ним. Із усього взводу 28 людей до наших днів дожили троє. Решта у різні роки померли від онкології. Сам Олександр Іванович має інвалідність. Наразі у Дніпрі мешкає майже 6,5 тисяч ліквідаторів Чорнобильського лиха. До дня вшанування їх нагородили цінними подарунками. Декого і медалями. Такими, що видають атовцям. Виділено 1138 человекам, это инвалидам первой и второй группы, ликвидаторам, материальная помощь в размере 2800 гривен. 9,7 миллиона было в этом году потрачено, в следующем году более 10 миллионов, но эта цифра будет постоянно корректироваться. Самі ліквідатори кажуть, міською підтримкою задоволені більше, ніж державною. Державі ми не треба. Ми отработаний матеріал на питання, гроші. Вже років 8 не пересматривалися. Все ж дорожає, а ці 400 гривень, а для второї категорії 200 гривень, вони так і залишились. За газ у мене було пільги там 600 кубов, а зараз стало 200 кубов. І так знімається, знімається. Держава відмінила повністю путівки на оздоровлення второї категорії. Про третю я мовчу. Перша категорія на 49% обезпечується путівка. Я вже нікуди не їздив, нікого нічого не просив. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу.